Трагічна дорожньо-транспортна пригода, що сталася минулого тижня неподалік Чутово, стала причиною зустрічі перевізників з фахівцями компетентних служб. Основне, на чому акцентують увагу контролюючі органи – технічний стан автобусів, якими користуються полтавці. Після резонансних ДТП, розповідають в управлінні Укртрансінспекції, вони проводять технічні розслідування, в ході яких з'ясовується, що інколи на водіїв автобусів протягом року складаються до 20 адмінпротоколів. Це і порушення правил, і технічні несправності. Відтак Володимир Кужіль закликає перевізників напередодні весняно-літнього періоду перевірити свій транспорт, особливо колеса. Водії часто зимою, якщо це не на сервісній десь станції, підкачують від компресора, або манометр взагалі відсутній, ударом ноги перевіряють давлення, або, може, несправний манометр, що приводить до таких випадків, які трапився із тим вантажним автомобілем. Не менш важливий фактор безпеки пасажирів, наголошує керівник ДАІ Олександр Крайник, фізичний стан водія. Їм потрібно дотримуватися 8-годинного робочого дня, а власникам маршрутів перевіряти кілометраж, який водії наїжджають під час зміни. Зачасту вони трошки уставші у вас їздять. Можливо, вам кажуть, що вони працюють до 19 або до 18 години. Ну, ми ж розуміємо те, що вони закривають кільця там до 23. Частина перевізників, говорять в профільному департаменті, нехтують умовами договорів. Частина ж, навпаки, відповідально ставиться до їх виконання. Ми розуміємо на сьогоднішній час, що дехто із перевізників, намагаючись виконувати договірні відносини і відповідати законодавству, вкладає в кошти, в технічне переоснащення, придбання транспортних засобів, в реальну заробітну платню працівників, щоб він виїжджав на маршрут і не спав, не засинав, там і каву по 10 разів не пив. Свої рекомендації та побажання контролюючі органи направили листами як до пасажирських, так і вантажних перевізників. Загалом з початку року даїшники та Укртрансінспекція перевірили майже 700 автобусів. В ході спільних відпрацювань задокументовано 150 порушень правил дорожнього руху.